Вітаю, я Буцикіна Наталя, викладач онлайн-школи «Математичка». І ми разом з вами вивчаємо математику. Сьогодні у нас незвичайне відео, наш урок буде на свіжому повітрі. І я хочу познайомити вас з новою набережною мого міста. Я живу в місті Нікополь, і саме зараз нова наша набережна набуває якогось більш сучасного вигляду. Зараз ми біля Каховського водосховища, яке зазвичай в будь-яку пору року виглядає дуже чудово. А яка ідея виникла в мене, я вам розповім. І навіть гуляючи набережною, в мене виникають ідеї створення задачі практичної математики. І я, проходячи повз оці лави, до речі, погляньте, їх дуже багато, якщо ви потім будете дивитися, вони будуть розташовані на однаковій відстані, одна від іншої, групками. І вони мене надихнули на створення нової задачі практичної математики. До речі, ну тут скрізь математика, погляньте, і земна куля, і форма навіть цих споруд, вона, її можна розкласти на найпростіші геометричні фігури. Я вас запрошую до своєї студії. Ми чітко з вами поставимо задачу, зробимо її такою, як на ЗНО, тобто в форматі ЗНО, а потім ще й розв'яжемо. Ходімо зі мною. Увага, умова задачі. Для облаштування частини набережної, яка складає 500 метрів, закуплено 51 лаву довжиною 150 см. Їх розташовують на однаковій відстані за схемою, зображеною на рисунку. Знайдіть відстань між двома сусідніми лавками. Лавками. Відповідь запишіть в метрах. Це перше питання. І скільки лав потрібно для того, щоб розташувати їх так само вздовж усієї набережної протяжністю 2 кілометри. Спочатку розберемося з першим питанням. У нас є частинка набережної 500 метрів. І довжина кожної лавки 150 см. Спочатку я пропоную, звичайно, 150 см перевести в метри. Це буде 1,5 метра. І порахувати, яку довжину будуть складати усі лавки одночасно. До речі, ви ж не чекаєте мене. Я сподіваюся, що ви вже зацікавлені були умовою задачі і почали її розв'язувати. Якщо в нас 51 лавка і кожна має довжину 150 см, то потрібно 51 помножити на 1,5. Я відразу рахую в метрах. Хтось береться за калькулятор. Я рекомендую рахувати усно. Це дуже просто. Як помножити будь-яке число на 1,5? Спочатку беремо саме число 51 і додаємо його половинку. 51, всі вміють навпіл ділити. Це буде 25,5. Розумієте? 51 навпіл. Плюсанули 51 і 25,5. Маємо 76,5 метра. Це довжина усіх лав одночасно складається. До речі, ви можете рахувати по-іншому, в свій спосіб. Немає різниці. Головне, щоб у нас з вами відповідь співпала. Ходімо далі. Обрахували довжину усіх лав, а тепер порахуємо проміжок, який в нас без лав. Тобто, скільки складає довжина цього шматочка набережної без лав. Якщо уся довжина 500 метрів, віднімаємо 500 мінус 76,5, порахуйте, ну також не хопайтеся за калькулятор, все дуже легко. Буде 423,5 метрів, це без лав, це той проміжок, який ми зараз будемо ділити на декілька частин, на скільки. І вже хтось з вас починає ділити це значення на 51, це не є правильним. Вам потрібно зрозуміти, якщо лав, от в мене рисунок 5, на рисунку 5 лав, тоді частин буде 4. У нас є така задача в 7 класі розрізати мотузку на 3 частини. Скільки розрізів потрібно зробити? Це ще на початку вивчення геометрії ми зустрічаємося з такою задачею. І хтось каже 3 частини, отож 3 розрізи. Це неправда. Розрізів буде на 1 менше, тобто 2. Тобто, якщо в нас 51 лава, тоді оцих проміжочок без лав буде 50. От запам'ятайте. І коли я складала цю задачу, я саме це хотіла прокачати, оцю помилочку. Тобто нам 423,5 потрібно поділити на 50. Це не складно. Звичайно, кожен може взяти калькулятор. Але підкажу вам такий спосіб. Поділити на 100, а потім помножити на 2.
Розумієте, про що я? Це дуже класний прийом. 50 – це половинка сотні. Поділити на 100 – це в нас кома піде на два знака вліво. Що ми маємо? 4,235 тисячних. А потім, помноживши на 2, отримаємо 8,47 метра. Ну, звичайно, хто рахував по-іншому, в стовпчик, так само можна, то не проблема. Але я завжди, коли розв'язуємо будь-які задачі, навіть геометричні, алгебраїчні, неважливо, я намагаюся рахувати усно. Це і зарядка для ума, це і цікаво, це ж не скучно, геть. Дивіться, як швидко усі дії ми порахували. Тобто відстань між лавами, що в нас питали в першому питанні, складає 8,47 метра. Це дуже легко. І це корисна річ. Якщо робітникам привозять на набережну лави, кажуть встановити їх, і просто є деяка кількість, і є проміжок, на якому потрібно це зробити. Це навіть знадобиться і не математикам, а просто звичайним людям. Ви згодні зі мною? Пишіть, будь ласка. А потім в нас ще є одне питання. Скільки лав потрібно для того, щоб розташувати їх вздовж усієї набережної? Наша Нікопольська набережна постійно облаштовується. Саме за основу я брала її довжину. Вона в нас дуже класна і дуже довга, 2 кілометри, поки не вся облаштована. Ну це так, ліричний відступ. 2 кілометри. І хтось подумає, що тепер потрібно почати спочатку і за загальною вже розробленою схемою все так само порахувати, але зворотній напрям взяти в задачі. А я вам підкажу, як це зробити легко. Ану, поміркуйте. Не поспішайте дивитися за мною. Спочатку зупиніть відео, а потім повертайтеся. Це дуже цікаво. Як? Відштовхуючись від того, що ми вже знаємо, порахувати. От дивіться, якщо в нас набережна 2 кілометри, а шматочок 500 метрів ми вже обрахували, і знаємо, як їх там встановлювати, і знаємо, да, що там в нас за таким алгоритмом буде 51 лава. А тепер 500 в 2 кілометрах поміститься 4 рази. Ну, 2000 поділити на 500 буде 4. І хтось скаже, о, тепер я 51 помножу на 4, це буде швидко. Але знову, не поспішайте. Якщо в нас тут 51 лава, то початок другого відрізка, шматочка 500 метрів, вже є. І нам не потрібно знову тут ставити лаву. Тоді на трьох проміжках, які залишилися, нам потрібно скільки? По 50 лав. І я хочу, щоб ви порахували самостійно, але тут є над чим подумати. Є такий моментик, я хочу, щоб ви мені написали про нього в коментарі. Яка особливість буде при такому розташуванні? Поясніть, будь ласка, поміркуйте. Я хочу, щоб оті ж самі відстані збереглися. Але що при цьому відбудеться? Поміркуйте, будь ласочка. Та, знаєте, можна розв'язати все, порахувати, розжувати, показати, але мені так важливо, щоб ваш мозок навчився працювати. Працювати креативно, враховуючи усі нюансики. І саме в цьому допомагає математика. Я впевнена, що задача для вас була цікавою та корисною. Пишіть ваші ідеї. І чи потрібно нам разом з вами займатися практичною математикою? У мене завжди виникає це питання, бо я дивлюся і бачу невелику кількість переглядів наших задач практичного змісту. Так хочеться навчити усіх і кожного думати і застосовувати математику в своєму житті. Я бажаю вам успіхів у навчанні. Підписуйтесь на наш канал. До побачення!